Ну, дивіться, житловий масив «Перемога» – це, звичайно, великий масив, але «Перемога» 4-5-6. У нас на базі комунальних закладів існують спортзали. У нас займаються діти, ми приблизно знаємо, де хто проживає, в якому мікрорайоні, де і як. От, саме у суботу у нас закінчився спортивний оздоровчий захід, і ми роздавали дітей після цього заходу. І так з керівником наших неспортивних проєктів вирішили прогулятися у нас по бульвару та піти на косу. І саме тоді, коли ми переходили на косу, пролунав вибух. Ми ракету не бачили, ми почули вибух, ми присіли, це перший раз так близько, ну, коли ти бачиш там зруйновані будинки або вибухи десь по телевізору, або там в соцмережах, це одне, а коли ти почув, це зовсім інше. Знаючи, що в тому будинку проживають мої знайомі, зокрема там співробітниця, у якої дуже постраждало житло, вона непридатна до життя, і Надія з Ростиславом, тобто ми відразу побігли туди. Не було на той момент ані, напевно, ні страху, ніяких інших емоцій, поки ми туди бігли, поки ми не прибігли і не побачили, що у цьому великому будинку тупо нема двох під'їздів. Все. От дирамаха, от дирка. От, біжучи туди, я зателефонував спочатку співробітниці, два слова. Алла дома ні, вона ні, нема дома. Все. Далі Надія дома, вона ні, я працюю, говорю, все, Ростик дома. Ну, звичайно, що це дитина, яку потрібно рятувати. Ми підбігли, на превеликий жаль, тоді там було запарковано дуже багато машин зі сторони амбулаторії, вони почали вибухати, почався пожар. Ми вбігли в арку, розуміючи, де вони живуть, тому що Ростислав, він не тренувався у нас з дитинства, ми знаємо, Надія у нас ще працювала, надавала послуги спортивного лікаря в нашому клубі, ми неодноразово виїжджали і на змагання, і на спортивні збори, тому розуміючи розташування квартири, було так прийнято оперативне рішення лізти туди. Я ще не знав, в якому стані є Ростик і взагалі що як, тому що ми коли бігли в арку, там вже лежав, я не знаю, вижила дівчинка чи ні, чи то молода жіночка, але лежало тіло, над яким вже були хлопці місцеві, чи вони там з Інституту фізкультури з общаги, там, де набережна Перемоги 116, або це місцеві жителі. Ні. От я побачив перед собою, що нема під'їзда взагалі, і зруйнована частина будівлі, немає лісничних сходів, немає ліхтової шахти. Але так вийшло, що якраз там побудована була декілька років тому амбулаторія, і був козирьок амбулаторії на першому поверсі. Далі це все механічні дії, тобто заліз на козирьок, хотів використати решітку антивандальну, по ній полізти далі наверх. Побачив на другому поверсі мати з дитиною, почав видирати цю решітку, вона була дуже міцно закріплена. Залізли ще хлопці, я не знаю ні їхнє прізвище, ні ім'я, звичайні якісь перехожі. Ми вже втрійом витягнули цю решітку, евакуювали матусю і маленьку дитину. Далі перевернули цю решітку як драбину, ще там подали якусь там прибуду, фігню якусь. І вже далі, тобто я заліз на третій поверх. Як я заліз? Я зараз не можу цього пояснити взагалі. От, діяв виключно на якихось природних інстинктах та адреналіну, знаючи, що це стандартна будівля радянських часів, яка побудована, яка ще має там газове обладнання. Тобто, була дуже велика ймовірність взриву, тому що це були перші хвилини, ще не було ні МНСників, не було пару екіпажів поліції тільки було, як зараз пам'ятаю. От, забравшись туди, стояли стовп пилюки, тобто стіни, перестінки, вони підняли шар пилюки, цемент. Далі там чим на метр неможливо було що роздивитися. Бо ця кімната, це була гостинна, я вибіжав до коридору, тобто через цю кімнату, там вже кричав,
Я не пам'ятаю, що кричав, звав Ростика. Ну і так вийшло, що ніша, частина кухні, перестінок, вони впали і зробили такий трикутний бар'єрчик, звідки льо вискочив Ростик. Як людина, яка не дуже емоційна, і в деяких випадках я доволі таки жорсткий, мабуть, так буде краще, то я розумів, що там я можу побачити все, що завгодно. Але коли я побачив, що він не ускорений, та ще й в наплічнику, думаю, ну все, цей пацан не пропаде. От, далі, за верхній одяг, схвативши його, подав хлопцям, які були внизу, які його прийняли з козирка, і спустили далі. Далі спустився якимось чином я через те ж вікно. Треба надати довжне тим хлопцям, які тримали цю решітку, бо вона була металева, вона дуже важка була, і я не дуже легкий. Тобто, це теж справжній такий. Сказати, що я один його врятував, ні. Якби я був там один, я б нікуди не заліз. Тобто ще були люди. От після цього, коли ми евакували, вже нам сказали, ми там були крики, були взриви. Приїхали МНСники, почали тушити машини, які спалахували там. Очевидці кажуть, що в цей момент, коли ми спустили Ростислава, ще якесь перекриття впало. Тобто, дійсно був там момент такий, що могла сложитися ще й ця частина цього дому. Ми після цього подалі спочатку відвели його на безпечне місце до набережної Перемоги 116, а далі вивели взагалі на набережну до Дніпра. Ну і там вже за 10-15 хвилин вже приїхала Надія, тобто вже віддали матері. Коли я пішов на бокс, так скажемо, на ММА, він був моїм тренером з 5 років. Тобто я з ним займався, а потім пішов на інші заняття. Я його знаю як добру людину, тобто за моє життя, за моє тренування він був добрим, іноді суворим. До суботи, не знаю, тобто я міг іноді до нього прийти забрати документи. Так, якщо зовсім не бачилось, то десь півроку, мабуть. Я прийшов з гітарою, приходжу додому, тобто збираюсь вже на українську мову. Зібрав тоді з собою ліхтарик, тобто книжку з української мови. Все, що мені потрібно було, тому що коли я повертався з української мови, було вже темно. Я ненадовго затримався, та після цього вже був вибух. Я спочатку подумав, що це прилетіло або у під'їзд напроти мене, або десь у дворі. Я натягнув спочатку куртку, потім вже кофту на нос та подзвонив мамі. Що ви? Спочатку нічого не було видно, тобто на мене вже вилетіло вікно, та було дуже багато диму від стін, пеплу. Я нічого, чесно кажучи, не побачив, лише коли мене виводили, я тільки побачив, що все було в пеплі, все осіло вже. Нічого, тобто я лише побачив, що дуже багато покрилося пеплом, і все, квартира зруйнована, дверей немає, нічого більше не було. Я дзвонив мамі першою чергою, потім вже обірвався зв'язок. Юрій Васецький, тобто спочатку він кричав із-під дому, я не мог відповісти, тому що не міг кричати. Ні, не було просто, не міг вдихнути сильно. Через ти? Так. Потім він заліз через вікно, тобто врятували жінку з дитиною з другого поверху. В неї вирвали решітку з вікна, та мене потім по ній як драбині витягли. Ні, страшно не було. Тобто я сидів, я розумів, що таке могло трапитись. Я розумів, що мене можуть і врятувати, але ще не був такий впевнений, тому що я не знав, як він міг у наш дім потрапити, в нашу квартиру. Я йому дуже дякую за порятунок мого життя, тому що ніхто не знає, що могло трапитись, якби він мене не дістав, якби він не був поруч. Тобто я йому дуже вдячний
за те, що він прийшов та допоміг мені. Досі здається, що це відбувається не з нами. Так, я працювала, я дитячий анестезіолог. Я знаходилась на іншому кінці міста, на лівому березі. І закінчувала проводити наркоз дитинці, коли подзвонив син. Спочатку не зрозуміло, що відбувається, бо він досить гучно кричав в слухавку. Я не могла розібрати його слів. Коли я зрозуміла вікна, скло, мама, що робити, тобто конкретних речень я не пам'ятаю. Коли почалося вікна, скло, там, дим, в мене було декілька варіантів. Або це пожежа, до речі, наш був під'їзд дещо аварійний в плані електропостачання, постійні перепади напруги. І ми завжди боялися, що щось буде, якась аварійна ситуація. Тому цю версію я не відкидала. Потім, коли він сказав, що скло, вікна, я зрозуміла, що це був вибух. Я спочатку подумала, що або це було у дворі, або дорога чогось. Я так думала, що це саме ракета була. І я його почала заспокоювати. Син, все нормально, заспокойся. Так, слухай мене, виконуй мої інструкції, так скажемо. Добре, добре, я чую, що я з ним налагодила контакт. Що трапилось? На мене полетіло скло. Спалах. Спалах, вибух, скло, вікна. Так, заспокійся, де ти зараз? Я був на кухні. Як потім він вже розповідає, каже, мене спас TikTok, бо він затримався трошки, він збирався на додаткові заняття з української мови і порушив всі правила. Він сидів на кухні одягнений, взутий, тобто в тіктоці, все, стосовно чого я завжди його лаю. Тому дітей не можна лаяти ніколи. І коли це все сталося, він був одягнений. Тобто, може, були б якісь поранення, якщо він був у верхньому одязі. Я не знаю. Ну, то, якщо б він не був у верхньому одязі, я не знаю. Від скла я маю на увазі від уламків. От, я йому тоді сказала, заспокойся, де ти зараз, на кухні. Каже, мама, я не можу дихати, дуже багато диму. Тобто там був і дим, і пил цементний. Я сказала, так, натягнули футболку на ніс, так, таким голосом. Він такою скомандувала, він, добре, натягнули футболку на ніс, повторив. Кажу, тепер як якомога нижче на землю, щоб він міг дихати. Він, добре, але я не знаю, він каже, що він йшов, а може повз, я не знаю. Він вже не пам'ятає, я не знаю, я не контролювала це так візуально. Дверей в квартиру не було. Тож, той тамбур, в якому ми перші 2 місяці ховалися від перших сирен з дитиною, з сусідом, тобто між 2 стін, заброньованою дверима, всі двері нашої квартири, сусідської і броньована, вони просто склалися у такий, як картковий будиночок. Тобто, я уявила, що б було, якби ми там всі сиділи і ховалися. Я його скерувала, щоб він повз до ліфта, тому що я так вважала, що по сходинах його швидше врятують рятувальні служби. Я скерувала його до ліфту, сказала, щоб він там сів, зігнувся і чекав порятунку. І кажу, ні в якому разі не виходь на сходини, бо там
бо там скло і так далі. Кажу, не виходь на сходини ніякому разі. Останнє, що я від нього почула, мама, сходин немає. Тоді я зрозуміла, що це прямий ракетний приліт і що будинку немає. Після цього зв'язку з сином не було. Обірвався зв'язок, він вже на зв'язок не виходив. В той час мені дзвонили дуже багато друзів. Дуже. Моя кума, в якої четверо дітей, проживають в іншому кінці будинку. Вона бігла з роботи, і в неї не було зв'язку зі своїми дітьми, але вона дзвонила мені і питала, де Ростислав. На роботі я чи ні, де Ростислав, його забрати? Тобто її діти знаходились з батьком, а вона хвилювалася за мого сина. Прискорюємося, також подзвонив Юрій Валерійович, один з перших, спитав, де Ростислав, кажу, третій поверх біля ліфту, біля квартири. Тож, коли вже був зв'язок з Юрієм Валерійовичем Васильським, коли він сказав, що я туди направляюсь, я вже трошки заспокоїлась. Дитина прокинулась після наркозу, досить швидко все відбувалось. Директор клініки запропонував підвести. За 20 хвилин я вже була на місці події. І вже там, на місці події, я зустрілася з сином. Він був відведений на безпечне місце тренером. І потім вже всі подробиці я дізнавалася на місці. Я побачила в пилюці грязного сина з наплічником, і в якому був ліхтарик, був павербанк і підручник з української мови. За рятунок життя моєї дитини, я навіть не можу підібрати слів вдячності тренеру, бо він перший, раніше за ДСНС і рятувальників, був на місці події і врятував дитину. Та росіяни, не потрібно їх називати росіянами, це вже виключно кацапи. І все кацапам, як кажуть, земля кругла, все вернеться. Нехай вони всі поздихають, нехай вони йдуть. Нахер! Слава Україні!